проекту рішення, який пропонується на розгляд, я так розумію, ми посилаємося на рішення про маршрутну мережу автобусних маршрутів. Це саме по цьому ви так доповідали попередню інформацію, тобто вами обстежувалися. Ніяких змін у цій мережі не має бути. Ми неодноразово говорили про те, що деякі з маршрутів явно є необґрунтованими. Їх можна об'єднати в якісь одні маршрути або змінити їх більш доцільно. Є дуже багато заяв від мешканців з проханнями чи додати зупинку, чи продовжити маршрут. Значить, виходить, ми нічого не змінюємо. Знову на цю ж мережу оголосимо конкурс, а в ході проведення конкурсу у нас з'явиться зауваження до мережі. То не краще якось логічно. Я питала, чи є доцільність у всіх цих маршрутах. Ми про це говорили. Ми неодноразово обговорювали, що деякі з маршрутів економічно. Ну навіщо ми тоді оголошуємо на них конкурс? Туди підуть 2-3 маршрутки, які будуть дублювати якийсь інший маршрут. У нашому городі вам не треба пояснювати, який транспортний колапс. Кожна маршрутка – це додаткова загрузка на наших дорогах. Я тільки про це говорила. Чи доцільно частину якогось маршруту, щоб дублював якийсь інший? Ви в кабінеті чиновника вирішуєте, як зручно людям. Повірте мені, я вчора спілкувався з людьми на Панькевича, і у них є бажання, щоб в них маршрутки купили не два рази. Ні, ну, я як приклад вам говорю. Ви розумієте, я б не хотів, щоб наступні депутати, які будуть через півтора місяця, мали ту ж проблему, як і ми. Тому що ми впиралися в своїй роботі, те, що весь негатив, депутатський корпус приймав на себе по питанням маршрутки, по питанням маршруток, умови яких приймали депутати минулої каденції. Зараз виходить так, що зараз наша каденція закінчиться через місяць, ми виконком або ви проведете конкурс і наступні 5 років депутати, якщо ми випадково зараз щось напутаємо, ну, я надіюсь випадково, а не по якійсь іншій причині, знову будуть проблеми. Я б взагалі пропонував це питання якось дослідити більш глибше, тому що це пасажиропоток, це умова, давайте приймемо на наступні 5 років, це місто буде жити, всі 100 тисяч людей, ну, які активні, так, будуть жити, їздити на маршрутках згідно того, що ви пропонуєте зробити, розумієте? Це дуже важливий момент. Дякую, у вас питання. А яким чином досліджується реальний пасажиропотік, якщо, на жаль, в Ужгороді така ситуація є в автобусах, що водії просто не видають квитки? А квитки – це така річ, за яку якраз це і можна, в принципі, дослідити. Я вам відповідаю на це запитання. Скажу вам, що це дуже складна робота. Ми з студентами ранком вставали пів шостої у 5 годин для того, щоб добратися на початковий пункт. Наприклад, група людей, 10 студентів і 10 автобусів виїжджають з автопарку. Кожен автобус, ми давали йому обліковий лист, де зазначені всі зупинки, де він повинен зупинятися. Графа зайшло пасажирів, вийшло пасажирів, в тому числі пільгові категорії громадян. І студент їздив зранку до 2 годин, наприклад, цього дня. На другий день ми ту ж саму годину його садили з 2 годин і до вечора. Тобто фізичний був обрахунок людей, фізичний, так? Фізичний, реальний обрахунок. Хто може відповідати за коректність підрахунку? Ми зробили спеціальну групу. А де ви брали? По якій системі ви відбирали цих студентів? Ні, просто з ректором міський голова поговорив. Абстрактно. А у вас є якісь дані? Ці студенти, ужгородці, приїжджі, орієнтуються вони в місті? В основному приїжджі. Тобто вони не зацікавлені були, ужгородці були. І ужгородці були. Я вам скажу так, в 2011 році з депутатом Щадеєм, Буланом і ще група депутатів, ми самі їздили. Я як депутат, Шафер, по-моєму, ми самі їздили, вдягалися у теплий куртку і їздили. Це я рахую коректний плюс-мінус був спосіб. А довіритися студентам, яким дали по 20 гривень і листок якийсь, можливо, якщо б проводився такий досвід і вивчали, скільки пасажиропотоків є фізично, да, я погоджуюсь з Іваном Івановичем, що є фізичні похиби, не проще було відеореєстратор поставити, він би все записав, можна кінці дня все перерахувати і далі зберігаються, і це все видно. Чи можна було так зробити? Я просто, ви як профільний заступник, який відповідає за цей напрямок, тут враховані всі побажання, всі зауваження, які були зі сторони перевізників, громадян. Це все враховано на ваш погляд, так? Все, в цих умовах прописано все. Я
А ви що ви сьогодні приймаєте? Ви будете відповідати за те, що обирається. Цей документ він на сьогоднішній день відповідає цим вимогам, які є, так? Він відповідає лише постанові Кабінету міністрів. Ну, це треба прийняти, я так розумію. А попрацювати цей час, тому що умови у нього одне бачення, у когось інше, а їх треба оптимізувати під інтереси. Я пропоную профільному заму все-таки... Профільний зам не їздить на маршрутку. А? Профільний зам не їздить на маршрутку. Я на велосипеді. О, треба якось адаптувати. У мене є пропозиція, колеги. Щоб ми не порушували терміни, да? Проведення конкурсу, це, як розумію, одна глобальне питання. Давайте ми можемо затвердити термін, а умови на слідуючий раз. Тому що я хочу, ну не знаю кому як, мені вчора в 10-й годині вечора прийшли умови. Я вам відверто кажу, я їх прочитав, але я нормально з ними не ознайомився. Нас на комісію не запросили, тому що було такі випадки по торгівлі, нас запрошують, тому що ми голосуємо. Я пропоную, щоб не порушити терміни прийняти в будь-якому порядку, щоб потім оскарження було судді. А умови окремо на наступному виконкомі прийняти в принципі. Я прошу підтримати. Не можна змінити вже умови договору, якщо оголошені умови конкурсу. Ми будемо стояти вже перед тільки фактом. Та договір це інше. Це не інше на базі конкурсу. Договір може вийти. Не може конкурс оголошуватися на певних умовах, якщо ці умови ми потім хочемо змінювати. Ми не можемо міняти умови конкурсу. Ні, ми в договорі потім зробимо.